Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Свято весняного рівнодення, літнього сонцестояння, Купайла та інші українські стародавні свята, про які ми сьогодні будемо говорити, і дізнаємося, які ж звички існували у наших пращурів, і чому ще й досі важливо про них не забувати. У нашій студії Єва Калюга, організаторка заходів і дослідниця українських народних свят. І дуже раді ми, що Єва сьогодні з нами. Єво, отож, розкажіть, будь ласка, до чого взагалі прагнули стародавні українці і що важливого вони відзначали, коли святкували ось ці свята, що для них було надважливо і чому саме вони приходили до цих свят? Найважливіше для древніх українців було жити в гармонії з Всесвітом і з природою, з природніми силами. І тому вони дотримувались колеса року, так званого або кола Сварожого. Це 8 основних точок в році, які можна поділити от на дві категорії. Це 4 основних свята, 2 сонцестояння та 2 рівнодення. Сонцестояння в нас іде літнє та зимове, та рівнодення весняне та осіннє. І, як ви знаєте, раніше ж все було построєно на сільському господарстві. Ми не могли ходити раніше в супермаркети, і тому головне таке все було построєно навколо природи, як природа вродить, як ми засіємо поле, які нас буде врожай, від того взагалі залежало, чи виживуть люди, чи пройдемо ми цю холодну темну зиму. І тому зверталися до сил природи, щоб все було в нас добре, щоб був дощ, щоб був врожай, так. Щоб достатньо було снігу, так. І все інше, так? Щоб сонечко тоді, коли потрібно було, не було засухи. І тому все ж ось таке коло у вас є вже, ви можете показати його, як розбивалися свята, і можна дізнатися. У нас ще є одна світлина, так, яку так. Ми теж зможемо побачити. Ось так це виглядає. Розкажіть трошки, Єва, про це. От дивіться, отут в нас є Купайло, це літнє сонцестояння. Навколо, напроти нього йде Коляда, це зимове сонцестояння. І також є весняне рівнодення та осіннє рівнодення. А поміж ними є ще додаткові свята, які знаменували перехід від одного сезону до іншого. Отак. Так, а ми можемо побачити ще ту світлину, де є також ці свята, і ми дізнаємося, чому, в який час люди святкували. Але ж зміщується зараз усе, і також ми знаємо, що тепліше стало, ми це помічаємо постійно, і ось зараз тут видно, що зимові холодні свята є, весняні, літні, осінні. Так. Розкажіть про них більше. Про які саме? Та про те, що важливо знати. Ну, наприклад, от зараз ми знаходимося в періоді весняного рівнодення. Угу. Воно у нас було от 21 березня. І в цей час люди зверталися до природи. Ми засівали. Зараз іде період засівання. Для того, щоб потім, в майбутньому, на вже осіннє рівнодення, на осінь, зібрати цей врожай. Але зараз в нас врожаї вже йдуть не... Вже ніхто не засіває, ніхто не засіває, 21-го, окрім вже тих, засіяли. Так. Окрім тих, хто займається сільським господарством. А ми засіваємо наші енергетичні, так сказати. Угу. От ми ж людина, як частина природи, також може на собі відчути оці ритми, що зараз наступила весна, що нам зараз хочеться щось робити, щось діяти. А на осіннє рівнодення, коли вже починається, так сказати, ніч, сварожа ніч, ми відчуваємо потребу заспокоїтися, підвести ітоги цього року. От. Ну, ось так і приблизно і зараз ми будуємо своє життя, так? Навесні ми починаємо думати про те, чим же ми будемо засівати своє ставлення до природи, до так. оточуючих, до кожної людини, до своїх рідних та близьких. Тобто все це само собою відбувається. І можна сказати, що люди з давніх-давен притримувалися цього.
Так, і це Великдень раніше, от з весняного рівнодення, він був як Новий рік. Це був тодішній Новий рік, тому що нове ліття, новоліття починалося саме з весни. От коли в нас сонечко вже більше, ніж темряви, коли в нас день більше, ніж ніч, у нас починається світла сторона колеса року і починається сворожий день. Так, і ви якраз в той час якимось чином святкували Новий рік, так можна сказати? Які зараз залишились традиції святкування і чому люди доєднуються, долучаються? І що важливо, що ви доносите зараз тим, хто приєднується до вас? Ну, саме на весняне рівнодення ми прощаємося з зимою. Ми все старе залишаємо в минулому, тобто це йде такий як шанс, період, це взагалі день сили. Кожна з точок року – це день сили, коли ми можемо щось попросити в природи. Природа до нас благосклонна, якщо ми її поважаємо, якщо ми знаходимося от з нею як в одному ритмі. І зараз, коли йде оцей період засівання, ми можемо засіяти плоди, які ми зберемо далі, коли в нас буде осінь на рівнодення осіння. Угу. Тобто ми все це зможемо додати, так? Так, вже? Зараз ми залучаємо нове. Угу. От, що, коли буде вже рівнодення осіння, ми будемо позбуватись від старого віджившого. Отак. Так, зрозуміло. Чому вас зацікавила ця тема? Чому ви вирішили вивчати традиції? Взагалі з цього почався мій оцей такий езотеричний шлях, бо коли ми вивчаємо наше коріння, коли ми вивчаємо, як було тоді, раніше, в древності, ми можемо почерпнути дуже великі знання. А знання, якби це сила, чим більше ми відаємо про нашу суть, тим ми сильніше, як нація взагалі. А зараз нас, ну, з періодом течії історії, нас відірвали від наших знань. І ці знання, на жаль, якби втратились. Але от, наприклад, в кельтів, от в западній культурі, теж зберігся такий самий оцей колесо року. Тільки в них вони трошки по-інакшому ці свята називаються. Але суть одна і та сама. І в минулому сторіччі в них було відродження. В них так само ці свята забулися, але в минулому сторіччі в них це все почало відроджуватись. А в нас, в українців, тільки зараз люди стали на цей шлях відродження цих свят. А що вдалося вам вже відродити? Як ви влаштовували ці заходи? Чи точно так само можна було відшукати і знайти ті обряди, якими тоді люди керувалися? Чи вдалося вам це зробити? Дещо зберіглося, тому що ми точно знаємо, ми не знаємо, як подробиці сильні, але ми точно знаємо, в який день що святкувати. Тому що це саме астрономічні свята. Саме по сонцю, по природі. Це свята вигадала не людина. Ці свята природні, сонячні. І от щодо того, як створила природа, ми і святкуємо. Угу. Ну, ми зараз зможемо побачити, як ви святкуєте, так? Давайте. У нас є деякі світлини, деяке відео, і дуже цікаво було б дізнатися і побачити, що це є. Ви віночки плетете, це вже Івана Купайла, так? Тільки не Івана, а просто Купайло. Просто Купайло. Івана, а чому? Купайла святкують 7 липня, а Купайло, саме угу. Купайло, це перше джерело, яке було саме на сонячне сонцестояння. Літнє. Угу. Але з плином історії його якби передвинули, щоб зберегти це свято, тому що воно було дуже укорінене в народі. Це дуже-дуже древнє свято. І його тому залишили в такому форматі. Але витоки цього свята – це саме от літнього сонцестояння від слова «купол», «купайло», тому що в цей день вважається, що сонце купається в сонячних, в світових водах. Відбувається запліднення землі сонцем. Це поєднання чоловічого і жіночого. Це взагалі от як інь-янь такий, коли відбувається поєднання чоловічої енергії сонячної з жіночою, з водою, з землею, відбувається творення. Це процес творення, і тому саме на Купайло в нас створюються, творились раніше пари, люди знайомилися один з одним. Мабуть, молоді цікаво було до вас долучитися, так? Це було
от чесно скажу, це було дуже потужне свято. Це була така енергетика, тому що саме в цей день, коли ми дотримуємось оцих от древніх традицій, відбувається оце енергетичне єднання з нашими пращурами. І такий тоді був от у всіх дух, от просто всі шаленіли і всім дуже подобалось. Бо це записано в нашому ДНК просто. Це наш код нації. Скажіть, будь ласка, Єво, а чи були якісь там такі речі, ну не знаю, це ж треба знати, як розпалювати, яка висота повинна бути, так, щоб люди собі не нашкодили? Адже молоді багато і молодь різна. Це все якось виникло по ходу справи. Я стрибала зі своїм чоловіком, тоді ми просто зустрічалися, от потім одружилися. Тобто свято таке зблизило вас? Все в нас відбулося просто по максимальним традиціям. Віночок ловили, через багаття стрибнули, все добре. Ось так. Єва, пригощайтесь, будь ласка, чаєм. Дякую. Так, і будемо далі спілкуватися з приводу інших заходів. Ось ви нещодавно провели ще один захід, і це дуже цікаво теж було для Дніпрян. Трошки про нього розкажіть, і що вдалося зробити вам, і що, можливо, залишилося на потім? На весняне рівнодення, коли день дорівнює ночі, ми робили багаття, ми спалювали такий символ, який ми створювали на Різдво. Він називається дідух. Можливо, ви його бачили. Це як сніп з соломи. Але перед цим ми його витрушили, щоб оці зерня, як символ безкінечності, от ми зерня зібрали, потім їх висадили, потім знову зібрали, і це оце кіколо обрати. Але ж в місті це взагалі, мабуть, неможливо робити, так? Якщо раніше українці могли посадити, родючу землю обрати собі, то як це в місті? А зараз, от ми таким чином повелися з цим дідухом. Сам сніп, ну саме ці стеблі ми спалили, бо це якби іде переродження цього дідуха. А насіння, зерна, як символ добробуту, як символ багатства нашої нації, нашої країни, кожна людина собі могла їх взяти, завернути в мішечок і використовувати от як оберіг своєї оселі або як на залучення фінансів, теж як варіант. От. І таким чином ми зберігли оцю традицію, відродили. Можна сказати так. Які ще залишаються традиції, які хотілося б вам відроджувати, але немає можливості поки що? Ну, з тим, як прийшла от погана подія, не знаю, можна в це в ефірі казати, ну, всі знають. В нас таке відбулося, що вже не можна отак от відродити, як раніше. Тому що, наприклад, на Купайло вогонь запалювався вночі, а зараз, якби, комендантська година, це зробити складно, тому ми от палили вогонь вдень. Але це було вже не так, тому що по правилам він вже запалюється після заходу сонця. Тому що от коли сонце поєднується от з водою, воно сідає якби в воду, там де річка. Угу. От, і таким чином, от, тому зараз це складно відродити. Видно, що поки що, але можна другій половині дня, там уже вистачить пару годин для того, щоб все пройти, так? Ось це. Так, і на зимове сонцестояння в нас іде свято Коляда, от, що теж зберіглося в традиції. Що зараз на Різдво ходять з зіркою, колядують. Але витоки цього свята – це оця коляда, яка святкувалася саме на зимове сонцестояння. Що відбувається взагалі на сонцестояння зимове? Це найдовша ніч. І після цієї найдовшої ночі народжувалось нове сонце – Коляда. І чому? От, якби молоде сонце, бо на наступний день після сонцестояння в нас іде вже більше день. Оце от як ми святкували в 2020 році. Я дивлюся, що дуже активні молоді люди, так? Активно святкують. І музиканти в нас були. І от, це було дуже все весело і добре. От. А хто вас підтримує серед молоді? Якого віку люди переважно приходять? І чому їх зараз це дуже цікавить? Тому що зараз така ера відродження. Ера відродження духовних знань. Зараз ми живемо в таку епоху, коли джерела духовних знань стали для нас дуже доступні. І зараз, в принципі, якщо ти шукаєш, то
ти знайдеш. І з цього потрібно починати. Якщо у вас є бажання знайти знання древні, як це святкували наші пращури, чому для них було важливо жити в природі згідно з ритмами, то ви це знайдете. Наші люди, які нас підтримують, це молоді, взагалі, частіше всього, це приблизно люди мого віку, там 25-30 років, бо їх зараз така просто йде в нас. Ну, переважно з Дніпра чи долучаються з інших міст? З Дніпра. Чи хочете, чи є у вас таке бажання розповсюджувати, розширяти кругозір свій і розширяти географію? Оце можливо? Ви дуже точно сказали, що саме в людини має бути от саме кругозір, а не точка зору. Тому що для того, щоб взагалі вникнути в цю тематику колеса року, потрібно шагнути поза межі своєї точки зору, оці кордони розширити. А взагалі, ці свята і так вже почали відроджуватись, а я їх відроджую локально, саме в Дніпрі, тому що приєднатися можуть до нас тільки мешканці нашого міста. Угу. Ті, хто хоче, в кого є таке бажання дивитися, пізнавати, хто хоче також брати участь у таких заходах, у святкуваннях різних. Так. Наступного разу що це буде? Який захід ви плануєте? Наступне взагалі в нас свято іде Живендень. Це він відбувається з 31 на 1 травня. Але це вже воно не основне, воно так дуже теж потужне, але я його не планую святкувати. Тому а в чому взагалі сенс цього свята і з чим пов'язано? Живендень – це буйство природи, це кохання, це початок літа. Це в цей день починалось літо, і в цей день створювали побажання на пошук свого кохання. Угу. А квітку папороті ніхто з вас не шукав? Квітку папороті – то вже на Купайло. То вже ні, на літні... я взагалі, і так, звичайно, але ж ми про це трошки не допроговорили, і цікаво, чи шукали. Зараз в комендантську годину, мабуть, неможливо це зробити, але взагалі, чи є такі традиції, і чи ви у вас зараз? Я, чесно кажучи, не знаю, що саме про квітку папороті відповісти. Це, напевно, просто ототожнення квітка папороті як кохання. Тому що саме на Купайло раніше утворювали оці пари. Бо раніше люди жили такими маленькими хуторами, а саме на Купайло вони збиралися і знайомилися. Отак. Ну так, це більш таке, як... Це молодіжне було свято. Угу. Більш як молодіжне, звичайно. І тому квітка папороті – це більше ототожнення саме з пошуком кохання свого, а не якоїсь... Це міфічно, ми знаємо, квітка, вона не цвіте. Єва, добре, що у вас все склалося з чоловіком і знайшлися ви. І я так думаю, що ще декілька пар, мабуть, через ваші свята, через ті заходи можуть знайти один одного. І бо це обряди. Це було соблюдення обряду. Єва, я вам бажаю успіхів і взагалі у проведенні різних заходів, в тому, що ви шукаєте і постійно бачите сенс у тому, щоб відроджувати українські звичаї, українську стародавню культуру. І це добре, що ви розширюєте свій кругозір. І хочеться, щоб більше людей мали таке бажання, можливо, долучатися, а можливо, просто пізнавати. І це взагалі було б добре для нас, як для нації. Так, хто шукає, той і знайде. Це точно. Дякуємо вам, а ми зустрінемося за декілька хвилин.